проведено як злочинно від імені влади події 2001 року біля пам'ятника Шевченка. Ми пройшли ці іспити. І тому, друзі, я особисто аплодую кожному із вас за вашу унікальність, за вашу мудрість, за вашу терпимість. Я вас вітаю з святом. Слава кожному із вас! Слава Україні! І слава Господу Богу! Ющенко! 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 Yushchenko! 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 Дорогі українські народи! Піднесено і гордо виконаємо гімн України!